На другому поверсі колишньої дільничої лікарні села Горінчево відреставрували помешкання для ВПО. На першому поверсі – амбулаторія. Інші частини приміщення не використовувались. Після початку повномасштабної війни на Закарпатті провели інвентаризацію об'єктів комунальної власності. Оскільки другий поверх не використовували 7 років, необхідно було провести ремонтні роботи. З ініціативи Закарпатської обласної військової адміністрації було зібрано пропозиції від всіх громад, власне, з тими об'єктами комунальної власності, які перебувають у власності громад, де можна було відремонтувати швидко ті приміщення для поселення осіб. Ми один з таких об'єктів – ця лікарня. Кошторис проекту – 3 мільйони 300 тисяч гривень, 90% – кошти обласного бюджету, решта – місцевого бюджету Горінчинської сільської територіальної громади. В рамках ремонту було замінено покрівлю даху, вікна, двері, електромережу, облаштовано санвузли. Для проживання людей є не всі зручності, так, бо комфортно, так як вдома, ніде не буває, але є кухня, яка має холодильники, мікроволнові печі, електроплити, так само є пральна машинка, сушильна машинка. Всі першочергові необхідні зручності, які необхідні для проживання та перебування людей, чи тимчасово, чи, можливо, і на триваліший період перебування. В жовтні тут вже розміщували переселенців. Пріоритет – вразливі верстви населення. Для проживання передбачені кімнати, розраховані на 6 осіб. Тут проживали матусі з дітьми. Вони тут розміщувалися, я їм усе нове видала, подушки, постільне, вони собі все самі застеляли, потім за собою прибирали. Опікуватися шелтером буде директор надання соціальних послуг Горінчинської сільської ради. У нас вже був досвід, люди приїхали, були. У нас тут створені всі необхідні умови, забезпечені, бачите, плитою, кухня, мікровихвильовка, є пральні машинки, сушка, все необхідне. 2 душові кімнати, 2 унітази. І так допомагаємо людям облаштовуватися. Також тут ВПО зможуть отримати соціальні послуги. Якщо приїдуть люди, треба їм допомогти, якщо з діточками, у школу дати їм влаштувати, в садочок. Тут внизу є лікарі на обстеження. І якщо буде необхідна підтримка, можемо залучити і психолога, надавати їм психологічну допомогу. Вирішувати їхні соціально-побутові питання, психологічні, інформаційні послуги ми надавали, куди можна звернутися, як поїхати, що в нас тут розміщено, всю необхідну допомогу. Шелтер для ВПО готовий приймати мешканців. Ремонтні роботи тут тривали близько 2 місяці і завершилися в вересні. Важливо було звільнити заклади освіти для повноцінного навчання дітей. Загалом в Горінчеві проживає понад 150 переселенців, з них 44 в комунальних закладах.